Народний депутат України Олексій Гончаренко вимагає розслідувати корупційні схеми в енергетиці. Каже, до них причетний і голова профільного парламентського комітету Андрій Герус, різні посадовці та чиновники. «Київтеплоенерго продає електроенергію по 1 гривня 31 копійка за кіловат-годину через фірми прокладки, а далі вона приходить на Укрзалізницю вже по ціні 1 гривня 69 копійок. «Київтеплоенерго» з одного боку, з іншого державна Укрзалізниця, але між ними сідають паразити. Тільки за перший квартал цього року ця схема принесла збитків фактично українцям на 321 мільйон гривень. Це лише одна з багатьох схем, завдяки яким держава втрачає, а окремі бізнесмени наживаються, каже нардеп. Все, що знає про корупцію в енергетиці, розказав генпрокурору і прем'єру. Ніби у відповідь на вимогу почати чесне розслідування, одразу ж знайшлися ті, хто заходився звинувачувати у корупції тимчасову керівницю Міненерго. Мовляв, вона влаштувала сина на роботу у «Енергоатом». «Якщо це єдине, за що можна про мене щось сказати погане, ну мене дивує ця ситуація, вона для мене навіть смішна. Тому якщо б мій син був топ-менеджером або керівником якогось структурного підрозділу, це найнижча посада. Тим часом газу залишається у глибокій кризі. Ольга Буславець розказує, як її відомство рятуватиме енергетику. Дотримується фізичний баланс електричної енергії. Всі дії направлені на те, щоб уникнути можливого дефолту в енергетичному ринку. А сьогоднішня ситуація і та низька ціна, яка сьогодні формується із-за викривлених правил ринку, звичайно, веде до поглиблення боргових зобов'язань всіх суб'єктів ринку. Фінансова криза, посилена наслідками пандемії, це не причини, через які українська енергетика нині в скруті. Коронакриза лише посилила нищівну дію низки корупційних схем. Експерти між собою називають їх «золотий ключик». Парламентарі кажуть, Андрій Герус причетний до змін в роботі енергоринку, та ще й допомагали йому нібито представники енергетичної нацкомісії. Трейдери отримали можливість в силу неправильної, непродуманої, непродуманих правил роботи енергоринка, которую, опять-таки, подчеркиваю, национальная комиссия приняла, они получили возможность за счет просто манипуляций спекулятивных зарабатывать очень большие деньги. Речь идет о миллиардах гривен. Українські електростанції зі збитками. Міністерство називає цифру 50 мільярдів гривень. Це дефіцит галузі. Заради того, щоб тут збанкрутував хтось всередині, їм легше простимулювати, профінансувати політично дуже дешеву ціну, яка не буде економічно обґрунтованою. Тільки візьміть її, коли нехай збанкрутує ваша тут власна енергетика, а тоді ви сядете на голку і будете споживати її завжди. Це саме було колись з газом. Генпрокурор і очільник уряду публічно поки про розслідування корупційних схем Андрія Геруса «золотий ключик» нічого не говорять. Чи почали перевіряти факти від нардепів, теж ще невідомо.